Щойно приїхали на базу нашу в Дніпропетровській області. Привезли багато корисних речей від наших партнерів з Швейцарії. Це лопати, водичка, намети, спальники, каремати, медикаменти. Тут також від друзів з Ужгорода і гігієна. Так що зараз наші хлопці розвантажують і будемо відправляти далі хлопцям на схід. Дякую Kyiv Defenders за доставку і дякую швейцарцям.